Європейський банк реконструкції та розвитку прогнозує зростання української економіки на 2%. У Міжнародному валютному фонді більш стримані. Кажуть, зростання обмежиться 1,5%. Від зайвого оптимізму радять утриматися вітчизняні економісти. Тут якихось підстав для того, щоб зараз демонструвати оптимізму зростання у 2%, я поки що не бачу. Скоріше за все, кінець 2016 року це буде десь в межах нульових показників. Тобто тут не буде падіння, слава Богу, що не буде відчутного падіння, але якихось підстав для зростання я не бачу. 1-1,5% – це на межі статистичної похибки, тобто фактично це теж як порахувати, так, власне кажучи, воно і вийде. Тому оптимізм буде тоді, коли ми скажемо, що ми починаємо відновлювати своє зростання на рівні 5-7% на рік. От тоді ми потрошку будемо підніматися до докризового рівня. Чить поки що об'єктивних підстав для зростання економіки і представники бізнесу. Бо окрім тотальної корупції, його підкосили нестабільність гривні, відсутність доступу до кредитних ресурсів, гальмування впровадження електронної звітності і недосконалість податкової системи. Бізнес має сьогодні надзвичайно багато проблем, які впливають на його розвиток, на його діяльність. І крім того, скажімо, що відбувається на Сході, що відбулася анексія Криму, є багато проблем в податковій системі, в дозвільній системі, системі технічного регулювання, надзвичайно багато проблем в банківській сфері і фінансовій. На економічну ситуацію погано впливає ще й скорочення зовнішніх ринків та значне падіння експорту українських товарів. Водночас купівельна спроможність самих українців неабияк знизилася через падіння реальних доходів та підвищення комунальних тарифів. До всього цього приєдналася низька купівельна спроможність громадян, яка впала вже нижче нікуди падати. І, по суті, сьогодні бізнес не має можливості реалізовувати ті товари, які він випускає. Натомість в ЄБРР зростання очікують на тлі попереднього макроекономічного врегулювання і відновлення рівноваги за підтримки структурних реформ. В МВФ взагалі сподіваються, що Україна увійде в період рекордного економічного зростання, який буде зумовлений зниженням економічних дисбалансів і поліпшенням геополітичної ситуації. А поки що український уряд сподівається отримати третій транш кредиту у майже 2 мільярди доларів. Та саме на зростання економіки ці гроші навряд чи якось вплинуть. Від того, що Міжнародний валютний фонд надає чи не надає транші, це також не спричинить економічне зростання, тому що цей транш він піде на золотовалютні резерви, він піде на покриття дефіциту державного бюджету. З точки зору макроекономічних це позитивно, з точки зору того, що чи вплине це на промисловість як головний локомотив – ні. А ось нові міністри могли би допомогти українській економіці. Насамперед, кажуть аналітики, треба мати стратегію розвитку і послідовно впроваджувати інструменти щодо економічного зростання. Тоді і зможемо по-справжньому подолати кризу. Наша економіка сьогодні, вона є хронічно депресивною. Вона є зацикленою в таку собі спіраль, коли підтримуючи макроекономічну стабільність, мається на увазі курсову, там антиінфляційну, бюджетну і так далі, ми водночас вбиваємо тренди зростання. І для того, щоб вийти з цього зачарованого кола, потрібна економічна політика, яка б відбудовувала, послідовно відбудовувала інструменти економічного зростання. За оцінками ЄБРР, нижнього порогу економіка країни досягла в другій половині 2015-го. Її падіння склало майже 10% проти 6,5% у 2014-му. В доларовому еквіваленті ВВП обвалився удвічі – до 90 мільярдів гривень. Запорукою для зростання економіки в ЄБРР вважають відновлення програми МВФ, політичну стабільність і збереження темпів реформ.